ми сьогодні зібрались тут, в Києві, зібрались на мирну акцію, щоб звернутися до світової спільноти та громадськості, до світових лідерів, до ООН, до Червоного Хреста, щоб вони виступили гарантами та приїхали в Маріуполь, щоб вони надали своїх представників, які стануть гарантами для зелених коридорів, для військових та цивільних людей в Маріуполі, зокрема на Азовсталі. Зараз там знаходяться сотні людей, сотні цивільних людей. Ситуація досягла найкритичнішої точки, тобто діяти треба негайно. Запануємо ми, браття, у